щоб навіть не думали. Президент України Володимир Зеленський пропонує прирівняти корупцію до держзради, а відтак і покарання за продажність вести жорстокіші. Ініціатива не назавжди, а лише на час воєнного стану. Ознайомити парламент із відповідним законопроєктом президент України планує вже у найближчий тиждень. Що з цього приводу думають дніпряни, запитаємо у наших народних експертів. Мало того, що то держзрада, то їх маємо саджати і забирати все майно. Люди ці, котрі там забирають гроші з бюджету, то вони просто знущаються над тим, хто захищає країну, я вважаю. То, що ці гроші могли б піти на допомогу ЗСУ, на допомогу постраждалим, але вони йдуть комусь на яхту, чи на машину, чи на вілу, я не знаю, як це можна вважати незрадою. Десь щось отримати, завжди треба заплатити. Там ті ж військові кажуть, що для того, щоб поїхати в відпустку, треба теж заплатити. Ми всі повинні йти до спільного до спільної мети, до спільного блага. А хтось буде набивати собі кармани, а хтось буде гинути і доживати там на останньому куску хліба. Це злочин. І особливо такі тяжкі часи, як зараз у нас відбуваються, то, звісно, це як злочин. Думаю, не треба. Чому? Я не знаю. Ну, я просто вважаю, що не треба. Ніколи вона не пройде, коли будуть отакі закони. Треба жорстко, раз і навсіда, руки рубати. Вона заважає розвитку. Вона псує людям життя. Не дає нашій молоді також розвиватися. Корупція наша дуже везде була, везде, в будь-якій державі, це дуже плохо. Тому що можна боротися, можна не боротися. У нас бореться, мабуть, ще слабо. От це так. Тому вважаєте, що треба більш радикально діяти? Ну, звісно, як в Китаї. Поймався на мільйон, розстріляти. Якщо не війна, то корупція не держзрада. Корупція – це взагалі, мабуть, недобре. Це зрада. У якому сенсі, як вважаєте? Ці кошти пішли на нуждаючим, пішли б гроші, допомога переселенцям, відновлення, на ПВО, на снаряди. У нас дуже багато питань, куди ми можемо це діти. А, к сожалению, їм це не дається. Тобто вважаєте, що значна частка коштів, вона просто не доходить? Дуже значно на доходи. Более жесткие покарания, конечно, ну, в соответствии с военным временем должно быть наказание соответствующее, потому что наказание сейчас не соответствует времени, в котором мы находимся, в котором мы живем, понимаете, потому что коррупция, она разрушает, я еще раз подчеркну, разрушает изнутри, понимаете. Мы боремся с внешним врагом, а внутренний враг наиболее опасен.